Мої вітання всім. В ефірі програма «Час». Яким побачили 10 листопада наші журналісти, дізнаєтеся протягом головного інформаційного підсумку доби. Тож, далі про таке. Вимоги пересічників, можливі акції протесту, митниця про роботу, актуальні питання. Звіт нового прокурора, підсумки роботи, друге пленарне засідання, сесія райради. Регулярні підтоплення, проблеми гірських сіл, наслідки негоди, затоплені вулиці і підвали, шукачі кращої долі, схеми перетину кордону. Наступного тижня пересічники мають намір знову заблокувати кордони. Про це вони розповіли на прес-конференції членів ініціативної групи закарпатських власників автомобілів з іноземною реєстрацією. Мова пішла про так звану пересічку. Тільки цього року вже кілька разів водії збиралися біля міжнародних пунктів пропуску на акції протесту щодо змін у митному законодавстві України. Чи продовжиться і далі блокування та чи вдалося зрушити питання пересічок – докладніше у нашому сюжеті. Питання так званих пересічок знову на вустах в кожного закарпатця, який є власником автомобіля з іноземною реєстрацією. Як розповіли самі водії, які називають себе членами ініціативної групи по вирішенню питання так званої пересічки, за час від останньої акції протесту біля міжнародних пунктів пропуску так нічого й не змінилось. За останні 5 днів взагалі прийшли якісь нові інновації. Приблизно 20 машин проїжджають кордон за півтора години. Це за останні 5 днів. Штучно зроблена митниками пробка прямо на КПП «Ужгород». Безліч прохань та звернень як до обласного керівництва, так і до центральної влади не увінчались успіхами, кажуть водії. Ми вимагаємо зняти дискримінаційну складову, яка діє на сьогоднішній день в Митному кодексі України, в статті 380, частині 3. З нами погодилась навіть митниця, з нами погодились, юридичний відділ митниці Закарпатської області. Та намір розкласти руки водії навіть не думають. Кажуть, будуть знову виходити на акції протесту. Щоправда, скільки буде учасників та де саме відбуватиметься акція, назвати достовірно не можуть, оскільки не вважають себе організаторами. Зазначають, 12 листопада біля міжнародного пункту пропуску «Ужгород» особисто мають намір знову зібратись. І як не дивно, наголошують, про блокування не йдеться. Це мирна акція протесту, під час якої активісти пропускатимуть транспортні засоби до кордону. Це ніхто не знає, де воно буде. Воно десь буде, тому що люди самоорганізовуються. І я хочу для того, бо так, якщо ставити однозначно питання, однозначну відповідь, да, буде блокування, і всі зразу блокування, зразу щось страшне. Ні, буде мирна акція протесту. Чому проти. Буде полягати ваша мирна акція? Мирна акція протесту буде полягати в тому ж самому, що і попередні рази. Однак в такому разі, як водії мають намір привернути увагу центральної влади, залишається загадкою. Чітко пояснити, яку члени ініціативної групи не змогли. Тільки додали, акція відбудеться не лише на Закарпатті, але й в інших західних областях України. Також, за їхньою інформацією, будуть перекриті українські дороги міжнародного значення в Житомирській, Львівській, Київській та інших областях. СБУ закликає дотримуватися законності громадян, які планують взяти участь у мирних акціях протесту на підтримку власників автомобілів з іноземними номерами. На думку правоохоронців, це може зашкодити національній безпеці України. Тож просять громадян, які планують брати участь у подібних акціях, не піддаватися на можливі провокації та дотримуватися правил особистої безпеки. В обласній прокуратурі теж наголосили, що акції пересічників повинні відповідати вимогам закону. На думку прокурора області, проведення анонсованого безстрокового заходу у межах прикордонної смуги може створити реальну небезпеку заворушень чи злочинів, загрозу конституційним правам і свободам інших людей, негативно вплинути на міжнародний імідж держави. У зв'язку з цим прокурор області звернувся до Ужгородського міського голови із листом, де звернув увагу на вказані обставини, висловив занепокоєння можливим настанням негативних наслідків таких дій та запропонував очільнику міської ради вжити вичерпних заходів щодо попередження можливих протиправних проявів та порушення прав громадян шляхом вирішення питання про звернення із позовною заявою до окружного адміністративного суду. Порушували скандальне питання про пересічку і працівники митниці. Сьогодні виконуючий обов'язки начальника закарпатської митниці Станіслав Балуєв дав журналістам прес-конференцію, де, окрім згаданого, йшла мова і про боротьбу із вивезенням лісу. На зустрічі митник прозвітував також про роботу ДФС за поточний рік. Про все детально у сюжеті наших журналістів.
Тільки за цей рік митниця Закарпаття наклала штрафів за порушення митних правил на майже 30,5 мільйонів гривень. Це понад 2 тисячі протоколів за транспортні, продовольчі та промислові перевезення. На прес-конференції не обійшлося і без скандалів. Активісти – автомобілісти з іноземною реєстрацією. Один із них розповідає, що сьогодні зранку у його будинку проводили обшук. За його словами, це спланована акція силовиків, щоб попередити акцію протесту на кордоні. В 15-му році хтось когось хотів подорвати, я не знаю де. Місяць назад в СБУ появилася інформація, що ця граната лежить в мене вдома під подушкою. З приводу так званих пересічок Станіслав Балуєв запевняє, що цього року зменшено ставки акцизного податку за вживані авто з Європи. Ця зміна до закону діє до 31 грудня 2018 року. Але разом з тим під цю зміну не підпадають три види автомобілів. Якщо автомобіль має походження з країни, визнаної державою-окупантом, це всім зрозуміло, вироблені до 1 січня 2010 року, і третє, ввозяться на митну територію України особою для власного використання в кількості понад один легковий автомобіль протягом календарного року. Митники засвідчують, що слідкують і за роботою своїх працівників. У ході 12 службових розслідувань та 58 тематичних перевірок звільнено трьох митників та ще понад 30 отримали догану. Правоохоронці підозрюють у змові митників та прикордонників, які не помітили електромобіль «Рено» вартістю півмільйона гривень у салоні мікроавтобуса «Мерседес». Увечері 9 листопада працівники управління захисту економіки у Закарпатській області спільно з працівниками внутрішньої безпеки фіскальної служби області зупинили автомобіль марки «Мерседес Спрінтер» на польських номерах. Автомобіль перетнув пункт пропуску «Лужанка» у селі Астей Берегівського району. За кермом «Мерседеса» перебував 27-річний житель Чернівців. У багажному відділі мікроавтобуса знаходився електромобіль марки «Рено Твізі», вартість якого становить близько 500 тисяч гривень. Як зізнався водій «Мерседеса», він ввіз електромобіль із Італії через пункт пропуску «Лужанка» без митного оформлення та сплати необхідних платежів до держбюджету. Обидва автомобілі затримали і доставили на штрафмайданчик Берегівської поліції. У діях службових осіб митної та прикордонної служби пункту пропуску «Лужанка» вбачаються ознаки злочину за зловживання владою або службовим становищем, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Прокурор Закарпаття Володимир Гаврилюк, який замінив роботу в НАБУ із зарплатою у 65 тисяч гривень, очоливши Закарпатську прокуратуру із утричі меншою зарплатою, розказав, як минув квартал на посаді. Про що йшлося на зустрічі із журналістами, далі у матеріалі. Добрий день, шановні. Хочемо розказати декілька моментів про роботу органів прокуратури Закарпатської області. Підбив підсумки роботи, розповів про реформування штату, а далі зосередився на основних проблемних питаннях. Володимир Гаврилюк, головний прокурор Закарпаття, розповів, від початку року в прокуратурі області розпочато 280 кримінальних проваджень, що стосується питань лісу. З них 240 – це саме питань вирубки. Однак з майже 300 розпочатих справ тільки 12 направлено до суду. 12, звичайно, що це мало. Оскільки ми не є спеціалістами в лісовій галузі, маємо залучати екологів. По суті, це єдині спеціалісти, з якими ми можемо працювати в тій галузі. Відповідний відділ державної екологічної інспекції – це є 6 чоловік. З тих 6 чоловік реально працює 4. Говорив на зустрічі з журналістами і про питання незаконних забудов, зокрема в Ужгороді. Не оминуло питання і знищення пам'ятки архітектури – корони. На даний час розслідується 4 кримінальних провадження, які можна пов'язати з короною. Це стосується тих, на думку правоохоронців, порушень, які було виявлено, коли сам комплекс «Корона» 2011-2012 рік куплявся. Попередня експертиза мала бути завершена на наступний рік. На жаль, експертна установа сказала, що не може її провести. Тому, власне, призначили до Львова. Слідуюче кримінальне провадження, знову ж таки, це вже порушене в 2015 році, стосується тих подій, які відбувалися з «Короною» вже після купівлі її. На даний час так само призначена судово-будівельна експертиза. По першому провадженні призначено дві експертизи, одна з яких проведена, але результатів так і нема. Експертиза вважається незавершеною. Ще по одному провадженню призначена експертиза і знову ж таки не проведена. Експертна компанія чомусь відмовилась. Питання, чому так довго триває процес? Експертиза не завершена. Коли вона буде завершена,
На жаль, мені тяжко сказати. За дивним збігом обставин, знову ж таки, зриваються експертизи іще в одному закладі, який належить власнику Корони. Його підозрюють в незаконному підключенні до газу. Так само вже втретє там проводиться експертиза. Чому втретє? Тому що дві експертні установи не змогли провести експертизу. Експертиза стосується можливого підключення готелю до газової мережі. Незаконно. Розказав прокурор області і про свого мукачівського колегу, вірніше, вже колишнього прокурора Мукачева, який у вересні місяці влаштував справжнє шоу, тікаючи на підпитку за кермом від поліцейських. 18 жовтня Ярослава Луп'яка звільнено з органів. У дисциплінарному порядку, однак, це не знімає з нього відповідальності, каже прокурор. Наразі розслідують кримінальне провадження за фактом ДТП та опір поліцейським. Розказав посадовець і про закарпатських пересічників, що надумали знову блокувати кордон України та Словаччини. Вочевидь, активістам цього разу вже загрожує відповідальність. Єдиний, хто може вплинути на ту ситуацію, це орган місцевого самоврядування з шляхом звернення позовом до суду, якщо вони будуть вважати за потрібне це зробити. Ми підтримуємо людей, які хочуть висловити свою думку. Але на думку прокуратури області, місце біля КПП, місце виїзду, в'їзду території України – це зовсім не те місце, де ті люди мали би висловлювати свої думки. Тому що, по-перше, це зачіпає інтереси інших людей. Прокурор також зазначив, стурбований, адже вкрай спостерігається значний зріст майнових злочинів. Над цим питанням працюють спільно з правоохоронцями. Незабаром буде створена спеціальна комісія, що займатиметься профілактикою. На друге пленарне засідання четвертої сесії Мукачівської районної ради зібралися депутати, аби заслухати звіти за рік роботи очільників районної адміністрації та ради, спрямувати лишки коштів на найнагальніші потреби та розглянути інші не менш важливі питання порядку денного. Про результати роботи сесії дивіться у сюжеті. 31 із 39 депутатів районної ради, присутні на другому засіданні, затвердили 15 питань порядку денного, інші процедурні питання і перейшли до роботи. Почали із заслуховування звітів. Першим доповідав про результати роботи за рік голова Мукачівської РДА. Акцентував на ремонті доріг та освітніх закладів. Щоб ми побачили, як відреагують голови сільських та селищних рад. Тому що, дійсно, вони обрані народом, вони обрані громадою своїх там сільських, селищних рад. І вони бачать, бо мої слова, це все ж такі слова. Навіть якщо б я показав там якісь документи, це все одно папір. Найбільше обговорювали питання підтримки нацменшин, зокрема угорців, а також реформування відділу освіти, адже рейтинг району за останні роки коливається на рівні 8-11 місця. Але результати роботи, на думку Сергія Гайдая, побачимо через 2 роки. Заслухали та затвердили і звіт голови райради і приступили до фінансових питань. Так, залишки коштів із бюджету, а це понад 2 мільйони гривень, спрямували на найнагальніші потреби району. На майданчик спортивний у Станову область дала 440 тисяч, ми свого також додали із субвенції освітньої, тобто та субвенція, яка дозволяє це робити. Також ми дали 400 тисяч свого вільного злишку, вільних коштів на придбання автобуса для Баркасівської загальноосвітньої школи. 390 тисяч виділено на санітарний автомобіль для Станівської, амбулаторії загального лікування. Бурхливо обговорювали депутати проблему з фінансуванням харчування учнів 1-4 класів, адже школярі району з 1 вересня цього року не забезпечені обідами. Одні сільські ради більш платоспроможні, інші, на жаль, така ситуація, що не мають навіть на заробітну плату. 5-6 мінімум таких сільських рад, де винайшли можливість 100-200 тисяч знайти коштів в загальний бюджет районного. І районна рада, очевидно, знайшла б ще хоча б 200 тисяч, і ми б до кінця питання вирішили харчування дітей цілого району. Аби обговорити можливість залучення коштів сільськими головами, оголосили перерву і врешті прийняли позитивне рішення. До кінця цього року, до 24 грудня, ми будемо практично харчувати дітей 1-4 школ. Рішення щодо затвердження технічної документації про нормативно-грошову оцінку кількох земельних ділянок депутати не прийняли за браком голосів. А от майже одноголосно проголосували за виділення грошової допомоги жителям району та за підняття тарифів на вивіз сміття. На 30% в загальному від того, якої у нас було. Було у нас 33 гривні, припустимо, із одного домогосподарства, зараз буде 44. Тобто 11
гривень буде десь різним. Ми все розуміємо, що то важко, але треба порозуміти, що і цих людей, які вивозять сміття, тому що район став чистесеньким. Користуючись нагодою, після засідання запитали очільника РДА, чи правдива інформація, яка шириться в районі, про те, що Сергій Гайдай планує зайняти місце голови ОДА Геннадія Москаля. Так, я дійсно хотів би прийняти участь в конкурсі на посаду голови обласної державної адміністрації. Але, як я йому сказав вже, що не замість вас, а після вас, це перше. І по-друге, ви ж знаєте, що з травня місяця є закон про державну службу, тобто треба виграти ще конкурс. В обласній раді провели нараду із головами районних рад та міськими головами, де серед інших соціально-економічних питань говорили про децентралізацію. На зустрічі презентували проєкт перспективного плану формування території спроможних громад нашої області. Нагадаємо, після реформи Закарпаття залишається єдиним регіоном в Україні, де досі немає затвердженого перспективного плану. Сьогодні в краї змодельовано 53 об'єднані громади. Узгоджену модель плану внесуть на розгляд депутатів облради. З початку року на Закарпатті сплатили 132 мільйони гривень військового збору. Така сума надійшла до держбюджету протягом січня-жовтня 2016 року для зміцнення національної армії з доходів жителів області. Вказана сума на 23 мільйони 600 тисяч гривень перевищує минулорічні надходження за відповідний період. Нагадаємо, військовий збір запроваджено і з 3 серпня 2014 року. Його ставка становить 1,5% від об'єкта оподаткування. До редакції М-студіо звернулися жителі села Тарасівка, що на Тячівщині, з проблемою підтоплення гірською річкою Терешулкою будинків та прилеглих до них територій. Кажуть, із 98-го року б'ють на сполох, адже потерпають від великої води під час тривалих опадів та реакції нуль. Знімальна група виїхала на місце події, і ось що побачили кореспонденти. Село Тарасівка – тупіковий населений пункт Тятівщини. Далі тільки гори та полонини. Тож не дивно, що селом протікає гірська річка Терешулка та кілька невеличких потічків, які під час тривалих опадів підтоплюють садиби, господарство, худобу та городи. Вчора все отак було, рівно з землю було. Як земля, так рівно води було. Просто сьогодні вже дощ не падав, і земля, і вода сіла. Ріка оттуда виливається, сюди тече, а цей чоловік отуй, дивіться, дамбу яку залив. І поза цією дамбу вся річка пійде сюди на хату мені, сусідові, і туди на хлів, де в мене худоба вся там. Ну, така проблема. І ніхто, навіть з 98-го року, ні разу ніхто, влада не пробувала робити нам річку. Навіть гривня одного не виділили. Ходи було, ми самі підсипали, нас приводу у пояс було, ми самі своїми сином дома підсипали, бо вода не йшла. Коли вода виливалася, вона йшла сюди, ми дві неділі робили на воді, вона сюди йшла, вона мала куди йти. Тепер паркан чоловік викупив цю землю. Саме перше мене топить. Я з будинку не можу вийти нігде, і коли йде вода. І ту сторону, і ту сторону. Фундамент, все відпав, фундамент, штукатурка, вон, видно, вся відпала. Тамтешніх, які побачили знімальну групу, назбиралося чимало. Всі потерпають від гірської річки вже багато років. Кажуть, ще однією проблемою кілька місяців тому став фундамент паркану, який розділяє потоки води на двоє. Один прямує на городи та худобу, інший – до будинків. Та заборонити будуватися на приватній ділянці ніхто не може. А от проблему з дамбою, який вже майже 20 років, вирішити можна. Треба дамба, треба кошти. Колись у 2008-му ще році теж було виготовлений проект на берегоукріплення на дамбу, але на три ділянки, так як були поділили три ділянки, ну, по цій вулиці, бо то все йде як зона підтоплення. Одна з них було приблизно десь 300 мільйонів, да, сума була велика. 72 лишилося незавершене будівництво. Водники, в свою чергу, кажуть, давайте гроші, проблему вирішимо. Терешулка, гірська річка і дуже низький лівий берег. Він ніякий плений, на ньому, на жаль, немає ніяких гідрослужб, які б могли захистити даний участок села. Просто є виготовлені проєкти, але не профінансовані на трьох ділянках по селу Тарасівка. Але право тому, що вони стоять на місці, нема фінансування. Поки питання не вирішене, тамтешні викручуються як можуть. Будують саморобні відбійники, які вода періодично зносить. Люди б'ють на сполох майже 20 років. Куди тільки не зверталися, і до місцевої, районної та обласної влади, до водного господарства, дійшли й до гарячої лінії Верховної Ради. Та їх ігнорують. Люди сплачують податки.
Чи вони мали би розраховувати на певну віддачу з боку держави? Існування держави, воно полягає в певному суспільному договорі. Коли держава каже, умовно, як інститути, каже, що ми це беремо і це ми робимо, да? А це люди кажуть, за це ми сплачуємо податки і скажемо, або якщо це по розподілу, то це місцевий бюджет фінансує. У випадку берегоукріплюючих, це чисто функції держави. Відповідно, мало би приділитися увага, тому що 150 разів і будь-хто завжди скаже, що дешевше запобігти надзвичайні події, як потім долати наслідки. Пан Ігор порадив місцевим жителям подумати про страхування майна як тимчасовий вихід із ситуації, а на рахунок горе-паркану звертатися в суд. Відчули наслідки негоди, що спровокувала різке підняття води не тільки краяни, що проживають біля річки. Жителі вулиці Єрмака в Ужгороді досі оговтуються від проливних злив останніх днів. Затоплена вулиця та підвали будинків, а все через відсутність належної інфраструктури. Докладніше про боротьбу із стихією та про реакцію на це міської влади дивіться далі у сюжеті. Третій день, це 6, 7, 8, вже відповідно чи листопада 2016 року, значить підвал є залитий, орієнтовно це 40-35 сантиметрів є вода. І так вже не перший рік із настанням сильних злив вулиця Єрмака, що в Ужгороді потерпає від водної стихії. Через відсутність зливної каналізації тут ні пройти, ні проїхати. Я тут скільки живу, тут ліньовки ще ніколи не було, вся вода стоїть тут. Тут може раз за два, що вулицю підсипали, навіть вулиці вище стоять, як всі двори. І вся вода стікає вся у двори. От тепер злива була в неділю, почти цілий день, цілу ніч, та жінка цілий день з мітлою всю воду виганяла. Місцеві мешканці кажуть, затоплює не тільки вулицю, але й подвір'я, а з ним і підвали будинків. Ліквідовувати аварію люди змушені самотужки, хто відрами, а хто спеціальними насосами по відкачуванню води. Заливали, вон по бордюрі поставили спеціально перед воротами, щоб не заходила вода. Ну, коли дуже великі, то все рівно просачується. Вирішити вже давно наболіле питання ужгородці не раз просили міську владу з проханням виділити кошти на створення належної інфраструктури, в тому числі асфальтування, яке тут ніколи не бачили. Однак чиновники задовольняли людей тільки відписками. В останній, наприклад, було зазначено, що вулиця Єрмака не є пріоритетною на наступний рік. Ми звернулися до Ужгородської міської ради з тим питанням, щоб міська рада передбачила за рахунок програми соціально-економічного розвитку кошти у 2016 році на зливневу каналізаційну мережу по вулиці Єрмака та асфальтове покриття. Однак нам дали у січні місяці відповідь 16 року, що дане питання не пріоритетне. Та місцеві мешканці не втрачають надії. Кажуть, будуть знову звертатися до міської ради. Для цього вже розпочали збір підписів. А поки змушені власними силами ліквідовувати наслідки негоди. У Мукачеві на вулиці Ілони Зріні полісмени зупинили Volkswagen Passat. Автівка мала видимі пошкодження бампера, що викликало у патрульних підозру щодо можливої причетності її до ДТП. При поверхневій перевірці у водія патрульні виявили паперовий згорток із порошкоподібною речовиною білого кольору, ззовні схожою на наркотичну, та 16 таблеток невідомого походження. А що там, я нуватя, ніхто поставив до тебе? Опа, дивіться. Опа. Сам чоловік при спілкуванні із патрульними назвався працівником поліції у Закарпатській області. Цієї ж ночі затримали і водія БМВ, в якого знайшли два запаяні шприци з білою кристалічною речовиною та поліетиленовий пакет із марихуаною. З Пакистану, В'єтнаму, Ірану, Афганістану, звідки тільки не їдуть до Європи у пошуках кращої долі. У більшості випадків громадяни цих країн їдуть до ЄС нелегально. Дістаються до України з Росією законним і незаконним шляхом. На кордоні з Євросоюзом на них вже чатують стражі рубежу, тож мало кому із нелегалів вдається потрапити за кордон. Про схеми перетину кордону докладно дізналася Тетяна Легеза. Щороку у надії на краще життя до Європи їдуть тисячі українців. Що вже казати про громадян Східної Азії? Для них ЄС, мов, земля обітована, куди нелегально переправляються цілими сім'ями та групами. Та для більшості з них ці мрії такими і залишаються. Днями на українсько-словацькому рубежі прикордонники затримали 16 нелегалів. І це не поодинокі випадки. За поточний рік було затримано близько 140 нелегальних мігрантів, вихідців із країн В'єтнаму, Індії, Пакистану, Ірану. А також 12 з них це були особи, які не досягли повноліття. Стосовно наймасовіших затримань, в нас були у березні
у вересні та у жовтні. Нещодавно ми затримали 22 нелегальних мігранти спільно з словацькими колегами. Після затримання порушників ведуть до спеціального пункту тримання. Умови у Чопському прикордонному загоні у затриманих чи не з найкращих. Самі прикордонники жартують, що іммігранти сюди їдуть, мов, на відпочинок. Адже вдома таких привілеїв нелегали не мають. Чисті ліжка, графік прибирання на різних мовах, телевізор та навіть двір для прогулянок. Саме тут затримані чекають на подальші слідчі дії. Законодавство дозволяє прикордонникам затримувати іноземців на термін до 3 діб. За цей час ми зобов'язані провести їхнє інтерв'ювання, дактилоскопіювання, тобто ми вносимо їхні відбитки їхніх пальців, відповідні бази даних з метою перевірки навіть розшуку міжнародного перебування в міжнародному розшуках. Також в подальшому ми документуємо, складаємо відповідні процесуальні документи та справи направляються в суд. Далі два шляхи вирішення ситуації – видворення з України або адміністративна відповідальність. Адміністративна відповідальність – значить, це до 8,5 тисяч гривень штраф або адміністративний арешт на термін до 15 діб. Також в разі наявності підстав Чопським прикордонним загоном в даному випадку ініціюється процедура їхнього примусового видворення, по якій також приймає рішення суд. Але про це нелегали навіть не думають у своїх намаганнях в'їхати до ЄС. Тому у прикордонників свої методи боротьби із незаконною міграцією. Відомо, що до України жителі Азії дістаються з Росії, а вже далі за допомогою наших співвітчизників. Плановий комплекс оперативних заходів щодо встановлення осіб, можливо, причетних до протиправної діяльності, також активні дії щодо пошуку організаторів безпосередньо незаконної міграції. Схему, де і як порушники мають намір оминути закон, зелені берети давно знають, тому підсилюють кордони на особливих ділянках. Це ті відрізки лінії рубежу, де непрохані гості найчастіше намагаються проскочити. Активніша ділянка щодо організації протиправної діяльності, пов'язаної з переміщенням незаконних мігрантів, є україно-словацька ділянка кордону. Це Великоберезнянський напрямок. Випадків, коли самі прикордонники ставали співучасниками незаконній міграції, їх колеги не фіксують. Але додають, що за такі самоправні дії жорстко каратимуть – звільненням з роботи та криміналкою. Скільки ж світитиме прикордоннику, який спокусився на легку наживу, вирішуватиме суд. Але відомо точно, що за таку самодіяльність доведеться віддати не менше 5 років волі. Закарпаття отримало 56 тонн гуманітарної допомоги від Угорщини. У грошовому еквіваленті це 30 мільйонів форентів, що становить 2 мільйони 700 тисяч гривень. В Чопі на угорсько-українському кордоні відбулась урочиста передача гуманітарного вантажу Україні від угорських харитативних організацій. Якщо країна потрапляє у важку ситуацію, найприроднішим є те, коли найближчі сусіди їй допомагають. Саме з такими словами на Закарпаття приїхав держсекретар Міністерства людських ресурсів Угорщини Міклош Шолтес. Приїхав не з порожніми руками, разом із угорським політиком на Закарпаття прибуло 5 вантажівок із гуманітарною допомогою. У вантажівках харчові продукти, спеціальні ліжка для лікарень, медичне обладнання, вакцини, шкільне приладдя, одяг. Ми не вибираємо, хто саме отримує гуманітарний вантаж на Закарпатті. Чи буде це угорськомовне населення, чи українськомовне. Це вже приймуть рішення місцеві органи. Я лише хочу нагадати, що влітку прибула перша партія гуманітарного вантажу. І ми разом із організаторами благодійної акції, харитативними органами Угорщини прийняли рішення цього разу допомогти не тільки Закарпаттю. Цього разу гуманітарна допомога також передбачена й для Івано-Франківської області. Як повідомили під час прес-конференції, для Прикарпаття призначені лікарняні ліжка, медикаменти, які допоможуть у лікуванні поранених військовослужбовців на сході України. Координатором благодійної акції стала Каритативна рада Угорщини, яка передала вантаж з харчами та одягом місцевим благодійним організаціям. У свою чергу вони розподілятимуть його по потребі малозахищеним верствам населення. Подивиться ситуація цієї села, які самі бідні чи кому можна допомогти. Саме більше так хочемо тепер, що я їх попрошу тепер, що їхні роботи, через їхні роботи, що вони тепер знайшли цих людей в цьому ситуації, що тепер на зиму кому можна допомогти. Я думаю, що як на Святого Ніколая, ми знаємо, на 6 числа по новому календарові, щоб, як кажуть, подарки давати, то бідні люди, я думаю, будуть раді. З української сторони гуманітарний вантаж зустрічав голова обласної ради, який висловив вдячність угорському уряду за підтримку. Дозвольте від імені всього депутатського корпусу Закарпатської обласної ради подякувати вам за допомогу, яку ви надаєте населенню Закарпаття. Особливе
подяку дозвольте передати вам за те і всьому народу Угорщини за те, що ви підтримуєте європейське прагнення України, а також підтримуєте її територіальну цілісність. Загалом гуманітарний вантаж склав понад 56 тонн на загальну суму близько 30 мільйонів форентів. Як запевнили угорські організатори благодійної акції, цей вантаж не стане останньою допомогою для України. На День Святого Мартина у Мукачеві проїзд через центр міста буде обмежений. Міська рада оприлюднила схему перекриття вулиць 11 листопада під час церемонії святкування. Перекриють вулицю Духновича від повороту на Возз'єднання до Миру. Центральна вулиця буде перекрита до повороту на Недиції. Частково перегородять і вулицю Ярослава Мудрого. Проїзд для автівок буде обмежений до 18-ї години. Вулицю Грушевського перекриють із 18:30 до 18:45. На час урочистої ходи дітей із ліхтариками. У Рахові нагородили перехожого рятувальника. Днями ми розповідали про те, як на вулиці Київській у центрі міста у річку Тиса з'їхав автомобіль Mercedes-Benz Sprinter. Ще до прибуття на місце ДТП працівників ДСНС на порятунок потерпілого 20-річного водія кинувся 31-річний житель Рахова Іван Локота, який випадково став очевидцем дорожньо-транспортної пригоди. Чоловік подолав швидкоплинну течію, дістався до авто, в якому знаходився травмований водій. На той час вода вже наполовину заполонила салон автомобіля. До прибуття рятувальників Іван знаходився поруч із травмованим і не дозволяв йому втратити свідомість. Через кілька хвилин до місця прибули рятувальники. Вони дісталися до транспортного засобу та евакуювали водія на берег, де їх вже чекали лікарі швидкої допомоги, які оперативно доправили чоловіка до лікарні. Небайдужість Івана Локоти допомогла врятувати водію життя. Зі словами подяки за порятунок хлопця звернулися рідні. Ти частинка мого серця від сьогоднішнього дня. Я тобі дарую цей образ, аби твоя сім'я ніколи в життю своєму не всього тобі не кажуть. Моїй дитині ти подарував ще одне день народження. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 10 листопада, проте завтра вже у часі ви побачите. Зміна маршруту, об'їзний шлях для вантажівок, сільська амбулаторія, проблеми і досягнення медицини. На цьому у нас все. Дякуємо за увагу і за довіру до телеканалу. Тільки хороших вам новин. На все добре.